За період пандемії покинули місто Київ, то повернулися до своїх попередніх місць проживання. Це також є однією із складової. І ось саме велику роботу в цьому напрямку робить Національна рада жінок України. І мені б хотілося зараз, пані Людмила, щоб ви поділилися саме, ви робили таке цікаве дуже дослідження стосовно аналізу соціологічного, тобто аналіз соціологічних досліджень перетин пандемії та пандемії домашнього насильства. Пані Людмила, будь ласка, які виклики чекають нас? Що ми повинні робити, виходячи з вашого дослідження? Не чути? Не чую. Не чути. Зараз чути. Так, дякую. Виклики для нас є цілком зрозумілі, тому що будь-яка криза, яка існує в суспільстві, чи то є природні якісь кризи, чи військові, чи епідеміологічні, те, що ми маємо сьогодні, будь-яка криза, вона обов'язково веде до підвищення домашнього насильства. І оскільки наша криза вже продовжується більше ніж півроку, і ми практично не знаємо, скільки вона ще буде продовжуватись, тому нам потрібно ці питання вирішувати надзвичайно гостро, тому що домашнє насильство, воно, хоча ми говоримо, що це насильство над жінками, але дослідження, які ми провели в трьох областях України, це Чернігівська, Черкаська і Рівненська область, показали, що найбільш страждають діти. Причому діти страждають найбільш, це маленькі діти. Це діти до 6-7 років. Діти середнього віку страждають менше, підлітки менше. Але кожна дитина, яка бита в родині, вона вже не може виростити вільною людиною. Вона вже буде думати, яку роль вона на себе буде приміряти в своєму майбутньому житті. Чи вона буде жертвою, чи вона буде кривдником. Тому що вона це бачила в родині, вона на цьому вихована. І взагалі експерти, з якими ми працювали, а ми працювали, у нас було 120 підготовлених експертів, причому це були фахівці різних спеціальностей. Серед них були і державні службовці, і лікарі, педагоги, психологи, представники поліції, представники судочинства, представники засобів масової інформації і, звичайно ж, громадські активісти, представники громадських організацій. І оці 120 наших експертів сказали, що це є надзвичайно небезпечна ситуація того, що українська родина навіть не вважає за насильство, коли просто те, що називається в усьому світі психологічним насильством, посварили там чи десь в куток поставили, закрили дитину в темну кімнату чи щось таке ще. Це психологічне насильство. В Україні воно практично навіть майже не рахується, з цим не рахуються. Коли говорять про насильство, як правило, говорять про те, що вже хтось когось побив і хтось вже ходить з синцями. А економічне насильство? Ми звернули увагу на те, що під час оцього нашого карантину, нашого жорсткого карантину, виникло економічне насильство в 86% родин України. Тобто родини в різних абсолютно, в різній мірі відчули на собі те, що вони, у них виникало в більшій чи в меншій мірі зубожіння. Причому ми працювали в трьох областях, це різні області. Це перш за все Чернігівська область, яка має дуже велику територію, тільки Одеська область більше Чернігівської, але дуже маленьке населення. І велика кількість малих сіл, менше з 500 осіб. В таких селах, як правило, немає ні лікарської амбулаторії, ні фельдшерсько-акушерських пунктів, в них відсутні школи. І практично там дуже, практично немає інфраструктури. Є староста і є жителі села, які мають більшу чи меншу зайнятість. Як правило, багато дуже в таких селах проживає одиноких жінок, жінок-вдів.
Тому ми навіть створили, і багато з вас бачили наш фільм. От я бачу, тут є Аліна присутня, яка є якраз автором цієї ідеї, і вона цей фільм знімала. Ми його тепер вже по всьому світу показуємо. Вдовині села Чернігівщини про долю оцих вдів. І вчора я була присутня на дуже цікавій зустрічі, збиралась так названа платформа дії з східноєвропейських країн, країн Закавказя, країн Центральної Азії, Балкан і Туреччини. І потрібно сказати, що коли почалась розмова про те, що ми говоримо про вразливі групи, і мова пішла про те, що вразливі групи – це є, як правило, ВІЛ-інфіковані жінки, і що це є жінки, які належать до групи ЛГБТІ. І я сказала, що в Україні зовсім інші вразливі групи. В Україні є сільські жінки, які не мають доступу, пішого доступу до лікарень, які не мають пішого доступу, діти не мають до школи. Тобто вони повинні чекати автобус. Причому, якщо маленькі діти, вони там вчаться 4 уроки, вони повинні ще кілька годин чекати, поки приїде автобус, забере, щоб уже в село везли всіх дітей, всіх класів. Тобто це надзвичайно є велика, також ми вважаємо, велике психологічне насильство над жителями таких малих сіл. І досвід показує, що з таких малих сіл почали молоді сім'ї вже від'їжджати. Але у нас виникла пандемія, і в села повертаються мешканці сіл. От те, що говорила щойно нам пані Галина, що, бачите, з Києва виїхало більше мільйона людей. В села повертаються люди, які були на заробітках за кордоном, люди, які були на заробітках в інших місцях України. І тому ми маємо зовсім нові групи в сім'ях і зовсім інший підхід до домашнього насильства в тих сім'ях. Наші дослідження, які, крім 120 наших експертів, ми дослідили ще 700 респондентів з трьох областей. Черкаська область була обрана, тому що там була найбільша кількість сільських жителів в Україні, а Рівненська, тому що в Рівненській області проживає найбільша в Україні кількість багатодітних родин, і сама велика кількість молоді і дітей проживає в Рівненській області. От нами були взяті різні області, щоб подивитись, як в них відбувається домашнє насильство. І було виявлено, що найбільше домашнє насильство в сім'ях, де діти знаходяться в складних життєвих обставинах, в багатодітних сім'ях. Але знову-таки там більше психологічного насильства, економічного насильства, ніж фізичного насильства. Особи похилого віку, особливо жінки-вдови, мають 46% економічного і 25% психологічного насильства. Сім'ї, в яких проживають учасники АТО. Це дуже специфічна група родин, тому що люди пішли на війну одні, а повернулись вони з тієї агресії, в яку втягнули Україну, зовсім іншими. І їм важко приладнати свою психологію до психології родини, а родині важко змиритися з їх новою психологією. І тому нам дуже подобається досвід, наприклад, черкаських соціальних служб, черкаської поліції, коли вони ніколи не їдуть на виклик в родину, де є учасник АТО, якщо вони не беруть з собою когось з побратимів. Вони беруть громадські організації, які є громадськими організаціями учасників АТО, і їде хтось з побратимів, тому що тільки побратим може знайти, а не дівчинка, соціальний робітник, який 20 років, вона не може знайти спільну мову з кривдником, який, в принципі, він герой.
для України, а для своєї родини, для своїх дітей, для своєї дружини він, на жаль, кривдник. Тому дуже нам ця ідея, ми її також далі розповсюджуємо. Потім дуже у нас цікава група виявилась. 42 тисячі дітей в Україні під час оцього жорсткого карантину були відпущені з інтернатних закладів додому. Вони перебували за різних абсолютно причин в інтернатних закладах. Тобто деякі з них перебували, тому що дійсно дуже далеко школа і важко було доставляти дитину в школу. А у деяких родини були такі, які не могли надати потрібного виховання і потрібного догляду за дитиною. І оці 42 тисячі дітей повернулись в родини, що також сприяло збільшенню насильства в цих родинах, причому також більше психологічного, але багато і фізичного, і економічного насильства також було в цих родинах. Ну і заробітчани, які з-за кордону повернулись, і заробітчани, які повернулись з великих міст України, з різних інших місцевостей України, вони також трошки були різними. Ті, які повернулись з-за кордону, в них менше було фізичного насильства, більше психологічного, а ті, які повернулись з різних міст України, в них було і психологічне, і економічне, і фізичне насильство. І крім того, ми спостерігали насильство старших дітей над молодшими. Також як дуже таку небезпечну проблему, яку потрібно в Україні досліджувати. Також ми включили всі наші анкети і дослідження сексуального насильства, але, напевне, це питання в Україні ще не на часі. Якщо наші експерти вже навчені і вони можуть добре розрізняти психологічне, економічне насильство, то на сексуальне насильство поки що у нас табу. Поки що про це говорять мало, і тому цифри ці абсолютно неспівставимі з тими цифрами, які дає Європа, які дає весь світ. А можливо, у нас дійсно його не так багато. Я просто сьогодні вам не можу абсолютно, не маю таких серйозних підстав для того, щоб говорити, є чи немає у нас сексуального насильства. Ми можемо сказати, що ні експерти, ні безпосередньо респонденти його відмічають в невеликому розмірі. Причинами домашнього насильства під час карантину перше за все були додаткові матеріальні труднощі 86%. В 73% це були відсутність достатнього особистого простору. І в зв'язку з цим більшість все-таки такого насильства відбувалось в малих містах, де невеличкі квартири, і в великих містах. А в селах, де у людей є свої садиби, є своє присадибне господарство, практично тільки на 6% збільшилась кількість домашнього насильства. В той час, коли у великих містах на 29%, тобто набагато більше. Відсутність вміння спілкуватися з родиною і з дітьми – це також дуже велика проблема психологічна, тому що якщо сім'я працює, діти знаходяться в школі чи в дитячому садочку, то практично спілкування між родиною відбувається впродовж, ну, скажімо там, в кращому випадку години в день. Ну, якщо вже 2 години, то це дуже багато. А якщо 12 годин, якщо треба з дітьми вчити уроки. А якщо дуже важко це робити, тому що виникає ситуація, коли дуже багато навчання йшло дистанційно. А, наприклад, в багатодітних родинах практично немає. Ми не зустрічали родини багатодітної, де кожна дитина, яка навчається в школі, мала би свій якийсь гаджет. Тобто у людей не було, по-перше, інструменту, щоб здійснювати навчання, а по-друге, у нас в багатьох селах дуже поганий інтернет, настільки поганий, що таке навчання стає просто неможливим. Деякі села просто не мають інтернету. А є у нас в Україні ще села, де дуже поганий телефонний зв'язок. Тому, коли ми говоримо, що якщо у вас щось трапилось, дзвоніть 102 чи на гарячу лінію, то це питання, яке люди не можуть здійснити, тому що вони навіть не можуть позвонити по телефону. Плюс у нас багато є жінок старшого віку, які не мають навіть мобільних телефонів. І тому ми, коли ми працювали раніше, ми 2 роки назад
в Чернігівській області робили проєкт по впровадженню волонтерів здоров'я. І оці наші волонтери до цих пір працюють, проєкта немає, але вони працюють, вони ходять, вони надають допомогу людям, вони вимірюють їм тиск, мірюють цукор крові, вони психологічно їм надають допомогу в гострих ситуаціях. І вони зараз стали якби між малими селами, між їм жителями і сімейними лікарями, лікарнею, вони стали якби тим місточком. Тому що вони знають, що в селі робиться, вони дзвонять сімейному лікарю і кажуть, от у нас біда, от у нас людина лежить вже кілька днів, в нього висока температура, ну, чи є, ну, термометри у них у всіх є, ми їм ще й електронні термометри дали. От, і, будь ласка, якщо людина ця не може поїхати, тому що транспорту немає в родинах, будь ласка, надішліть когось, або ми будемо викликати швидку допомогу, що нам робити. Тобто це дуже хороший місточок, який зараз діє, і його потрібно продовжувати. Крім того, дуже така серйозна проблема – це збільшення вживання алкоголю під час карантину. Спостерігається і в містах, і в селах. І ми вважаємо, що дуже позитивним є те, що в деяких селах заборонили або обмежили продаж алкоголю. Хоча ми знаємо села, де є будинки, в яких можна розведений спирт купити в будь-яку годину, дня, ночі. Але вже також, розумієте, вже також знають люди і також намагають це обмежувати. Взагалі, от що мені видалось дуже цікавим в цій ситуації, навіть жителі сіл деякі написали, що вони бачать деякі позитивні риси під час карантину, що вони якось об'єднуються, вони більше відчувають своє сусідство, своїх друзів, своїх сусідів. Тобто це також, вони можуть, наприклад, там передавати дітям якісь свої там вміння, навички. Тобто також дуже цікаві моменти виникли навіть і такі позитивні. І села вже відчувають свою і старости сіл, і після того, особливо коли вони стали людьми, які відповідальні за всі випадки домашнього насильства, вони несуть за це кримінальну відповідальність, за діяння, тобто за дію або за бездіяльність. І якось от ми відчули, що за цей час карантину у людей збільшилась відповідальність. І це дуже цікаво. Крім того, Україна має позитив дуже великий в порівнянні з Європою, в порівнянні з Америкою, що у нас і жінки, і чоловіки вміють займатися домашнім господарством. На відміну від Європи, де виник просто ну криза, як так, зачинені ресторани, кафе, зачинена хімчистка, не приходить людина прибирати, а що ж тепер робити? А в Україні це питання пройшло набагато легше. І ми нашим, коли повідомили нашим європейським колегам, що у нас цієї проблеми дуже гострої не було. І ми вважаємо, що це якраз те, що от українці і українки, вони є господарями і господарками. І це є дуже приємно. Ну і крім того, звичайно, засоби масової інформації, які весь час показують якісь кошмари. От вони, якщо навіть і то ж саме до насильства, все, вони показують негатив. Вони не показують ті випадки, де позитивно вирішуються проблеми. І з засобами масової інформації потрібно дуже і дуже серйозно працювати і державі, і громадським організаціям, тому що цей постійний негатив, він є абсолютно неприпустимий в нашому суспільстві. А взагалі ми вважаємо, що Україна прийшла оці два важких місяці, ще перед нами є три тижні, які ми думаємо принесуть дуже хороший ефект, тому що ці два місяці все-таки залишили живими наших старших людей, наших бабусь, наших дідусів. Тоді, коли нас закрили, і так ми втратили в економіці, так ми втратили в чомусь іншому, але ми залишили цим живими і здоровими велику кількість нашого старшого покоління. І цим ми дуже відрізняємось від європейських країн
і від багатьох інших країн світу. І ми сподіваємось, що Україна перенесе ще свій оцей другий жорсткий карантин з тим, щоб на його закінчення у нас все-таки не збільшувалась, а різко зменшилась кількість наших захворювань, і щоб Україна вийшла з карантину з найменшими втратами. Тому я вам бажаю здоров'я, я бажаю, щоб ми довго і плідно працювали, і я вам дякую за увагу. Дякую.